Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відновлення постраждалих від війни регіонів, зокрема Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець, координаторка проєкту «Чисте повітря для України» Чеська Республіка Марцела Чернохова і з перекладом нам допоможе Юлія Больбіт. Дякую, що завітали. На Дніпропетровщині, пані Марцело, ви розпочали реалізовувати свій новий проєкт «Зелене відновлення України. Стале відновлення постраждалих від війни регіонів». От розкажіть, будь ласка, про це, чи багато громад вже вдалося охопити, як це відбувається? Доброго дня. First of all, I would like to say a few words about our program to introduce ourselves. So Clean Air for Ukraine, it's an international long-term program which is run by the Czech NGO Arnika in cooperation with Ukrainian partners Free Art Uno from Ivano-Frankivsk and Zeleny Svit from Dnipro. We have two main pillars of our work, the industrial air pollution, and since February 2022 also the environmental damages and the preparation of the post-recovery process. Перш за все, я хотіла б сказати пару слів про наш проєкт і про нашу організацію. «Чисте повітря для України» – це міжнародний довгостроковий проєкт, який реалізує чеська неурядова компанія, організація «Арніка» в співпраці з українськими партнерами «Free Arduino» Івано-Франківськ та «Зелене світце», яке знаходиться в Дніпрі. У нас є два основні напрямки роботи – це промислове забруднення повітря, а також з лютого 2022 року ми зосереджуємось на екологічних збитках, які спричинені війною та по підготовці до процесу післявоєнного відновлення. So as for the air quality, unfortunately the official state air quality monitoring system in Ukraine almost does not exist. And we have developed the civic air monitoring network EcoCity because we believe that it is important that people should know what they breathe and what's in the air, especially now during the war. Щодо якості повітря, офіційно наразі держава майже не має ніякої системи моніторингу повітря. Тому ми створили мережу громадянського моніторингу повітря, тому що ми вважаємо, що люди мають знати, чи вони дихають, яка зараз ситуація з повітрям, особливо під час війни. Ця система називається EcoCity. As for the environmental damages and the recovery process, we focus on the environmental aspects of the preparation of the reconstruction process, because it is a basic precondition of any planning. If you want to develop any meaningful plan, you must have reliable information on the present situation. And we want to provide this for Hromadas. Information about the status of the environment on their territories. And it is also important to mention that for the future planning, it is very likely that the principles of the sustainable development and environmental care will be pushed also by the international donors and institutions. Щодо екологічних збитків та процесу відновлення, ми зосереджуємось наразі на екологічному аспекті підготовки процесу реконструкції. Це основна передумова будь-якого планування. Якщо ми хочемо розробити будь-який осмислений план, ми маємо мати надійну, достовірну інформацію про поточну ситуацію. І ми хочемо надати цю інформацію громадам, інформацію саме про стан довкілля на їхніх територіях. Також важливо зазначити, що дуже ймовірно, що принципи сталого розвитку та турботи про довкілля будуть просуватись і міжнародними донорами при фінансуванні відновлення. Our project has several levels. And the first level is the inventory of the environmental risk on the territories of Hromada. Of Hromadas, not only associated with the war, but also related to the historical activities. And the first stage, during the first stage, we would like to approach or cooperate with 90 Hromadas. At this moment, we have started cooperation with 16 in Dnipropetrovsk region, and three of them we already visited and made the field survey on their territory. Наш проєкт має кілька рівнів. Перший рівень – це інвентаризація екологічних ризиків на територіях громад, які пов'язані, ці ризики пов'язані не лише з війною, а й загалом з історичною діяльністю на цих територіях. І першим етапом ми хочемо охопити 90 громад. На даний момент ми розпочали співпрацю з 16 громадами Дніпропетровської області, і три з них ми вже відвідали та провели польові дослідження на їх територіях.
Дякую. От наскільки громади готові співпрацювати? Що вони вам говорять? As I have mentioned, we would like to reach 90 hromadas, and the plan was working in Dnipropetrovsk, Zaporizhia, Kharkiv region, maybe Donetsk and Kherson. And the willingness on the side of hromadas is of course different, because also the situation for them is different. Because the willingness depends on their situation and location. Quite understandable, the hromadas near the front have, especially in Kharkiv region, for example, have focus now on security and ensuring the basic needs. But we have already good experience with some hromadas here in Dnipropetrovsk region. I would like to mention Tomakivska, Vakulivska, Pidhorodnenska hromada, because they have like very very open attitude and willingness to cooperate. Як я вже згадувала, ми хотіли б залучити до цього проекту 90 громад, і план працював вже в Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській областях, можливо, також Донецькій та Херсонській. Але готовність громад, вона відрізняється в залежності від актуальної ситуації, і ми розуміємо, що громади, які знаходяться ближче до фронту, вони зосереджуються на інших запитаннях та проблемах. Але тим не менш, ми вже маємо досвід громад з дуже відкритим ставленням, наприклад, Томаківська, Вакулівська, Підгороднецька, які знаходяться саме в Дніпропетровській області. Дякую. Пане Олексію, от які проблемні екологічні питання наразі громади визначають як критичні для них? Ну, загалом потрібно, звісно, зауважити, що як для Дніпропетровщини, так і для Запоріжжя найбільшими екологічними наслідками, з якими зараз стикаються, це наслідки катастрофи знищення Каховської греблі і проблеми з водою. Це проблема, яка має в тому числі і екологічний простір, так би мовити, і саме це ми спостерігаємо, саме з цим ми стикаємося. Це як першочергова і екологічна, і соціальна проблема, і це, звісно, найбільш гостра, напевно, ситуація. В той же час, в залежності від громади, є і більш такі локальні, більш місцеві проблеми. Ми чуємо про певні проблеми забруднення атмосферного повітря і зацікавленість у продовженні моніторингу, встановлення моніторингу в деяких громадах. Є проблема, певна проблема і відходів, і засмічення. Ну, це традиційна проблема, можливо, вона не стільки гостра, скажімо так, у порівнянні з іншими під час війни, але для місць, де люди постійно проживають, це ж таки мати чисту громаду чи чисті міста, це доволі важливо. Новою, умовно кажучи, новою, є також проблема незаконної вирубки лісів або лісополос, тому що зараз, особливо після широкомасштабного вторгнення, потрібно і багато деревини, і для енергетичних потреб, ближче до фронту потреб, скажімо так, і військових в тому числі, і це об'єктивно також знижує, особливо для нашої зони лісостепу, де і так є проблемна територія з недостатньою лісистості, скажімо так, то це є для деяких громад доволі серйозною критичною проблемою. Так. Пані Марцело, знаємо, що, може, ви знаєте, так, що одна з громад Дніпропетровщини, Нікопольська, потерпає щодня від обстрілів. Вона постраждала від підриву Каховської дамби. Чи охопить ваш проєкт цю громаду? We would like to include Nikopol Gromada in our project, because you are right, the community suffers a lot from the consequences of the war. It is really enormous, also on the environment. We understand that the authorities are now busy with other issues, and on the other hand, one of the goals of the inventory is also to map the war environmental damages, and the result of our work can be used for claiming the compensation. So this is the reason why we would like to visit Nikopol and include Nikopol in our work, because the Nikopol territory will certainly be one of the areas where also the environmental damages are huge. So ready and certainly want to help. It depends on the situation, and I really hope that we will be able to work in Nikopol and help them.
А так, дійсно, ми хотіли б долучити Нікопольську громаду до нашого проєкту. Ви маєте рацію, ця громада дійсно страждає від постійних обстрілів, наслідків війни. Наслідки війни величезні, і в тому числі і для довкілля. І ми розуміємо, що влада наразі також займається загалом іншими запитаннями. З іншого боку, однією з цілей інвентаризації є також картографування збитків, завданих війною навколишньому середовищу. І результати нашої роботи можуть також бути використаними в майбутньому для отримання компенсації. Територія Нікополя, безумовно, буде однією з тих територій, де екологічні збитки також будуть величезними, тож ми готові, безумовно, і хочемо допомогти. Але все ж залежить від ситуації, ми дуже сподіваємося, що зможемо виконати свою роботу також і на Нікопольщині. Дякую. От на початку ефіру ви сказали, що існує інвентаризація екологічних загроз, і ви проводили таке за цими результатами. Яка буде допомога надана в рамках проєкту громадам Дніпропетровщини? As I have mentioned at the beginning, there are several levels of the cooperation with Hromadas. First is the inventory, to see the main issue and the main issues and the problems. At the second level, we plan to assist municipalities during the process of creating strategies and plans for their recovery, and maybe development of specific plans how to remediate the environmental threats. So we will be providing the consultancy, bring the Ukrainian and Czech experts to help them. Як я вже згадувала на початку, є кілька рівнів співпраці з громадами. Першим – це інвентаризація, щоб побачити основні питання та проблеми в цій ситуації. На другому рівні ми плануємо допомагати муніципалітетам і в процесі створення стратегії та планів їхнього відновлення та розвитку, або ж конкретні в плані щодо усунення загроз. Надаючи консультацію, ми також залучатимемо українських та чеських експертів, щоб їм допомогти. The risk is that we are not a big investor. So we have to keep the expectations of Hromadas realistic. Our main support is what you would call soft, so that we can provide know-how, we can provide documents and prepare the base for preparing the applications for financing and for the implementation of the bigger projects. Having said that, we have also the third level of the cooperation with Hromadas, and we plan to implement 2 to 3 concrete pilot project with environmental measures. For example, a small photovoltaic, waste management plan or biocompost station. So, and then these will be used as some kind of case studies and best practice examples. Ризик полягає в тому, що ми не є великими інвесторами, тому очікування громад мають бути реалістичними, тобто наша основна підтримка є, так говорячи, м'якою, ми можемо надати ноу-хау, тобто технології, документи, підготувати базу для підготовки заявок на фінансування і реалізації інших більших проєктів. Крім того, у нас є третій рівень співпраці з громадами. Ми плануємо реалізувати 2-3 пілотних проєкти з конкретними екологічними заходами, наприклад, невелика фотоелектрична станція, план управління відходами або станція з виробництва біокомпосту. Потім вони можуть бути використаними як кейси та приклади належної практики. Дійсно, такі потреби є, і добре, що є такі плани, ідеї. Дякую. Пане Олексію, от знаємо, що дійсно екологічних проблем дуже багато, вони загострюються під час війни особливо. Чи розпочали вже моніторинг води у Дніпрі? Так, в цьому році, як і в минулому, починаючи з квітня місяця, станція центру моніторингу, обласного центру моніторингу, вона почала роботи. Зараз період іде. Ну, почалися з калібрування, що потрібно, технічна частина, лабораторне калібрування, тобто розуміння, що ми маємо саме відповідні показники, які потрібно. І сьогодні якраз закінчується травень, ми вже по результатам травня будемо мати перші результати, перші дані, які, нагадаю, ми також спільно з нашими колегами з Дніпровського національного університету імені Гончара обробляємо і готуємо ці звіти для громадськості. Коли вже можна буде побачити ці дані і результати моніторингу, і де? Ось перший буде якраз по результатам травня місяця, тобто десь через тиждень ми представимо перший місячний звіт за травень місяць, яка ситуація в травні з водою Дніпра.
Дякую, будемо з нетерпінням чекати, бо дійсно проблема, знаємо, серйозна і вона є. Нагадуємо, сьогодні говорили про відновлення постраждалих від війни регіонів, зокрема Дніпропетровщини. В гостях нашої студії були експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангорець, координаторка проєкту «Чисте повітря для України» Чеська Республіка Марцела Чернохова. І з перекладом нам допомогла Юлія Больбіт. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.